Сім днів на позиціях, без сну, відпочинку та їжі. Так про оборону Бахмута згадує прикордонник Олександр Сурмило. Він двічі воював на цьому напрямку, вперше у 2017-му. А коли торік потрапив вдруге, жахнувся від побаченого. Настільки зруйнованим і спустошеним було місто. Історія воїна далі. Олександру 33 роки. Родом він із Сумщини і вже понад 10 років служить на Буковині в прикордонному загоні. Коли російські окупанти прийшли на нашу землю, без вагань став на захист країни. Воював у Бахмуті. Спершу з 2017 по 2020 рік, згодом під час повномасштабного вторгнення. Бачити понівечений і спустошений Бахмут було надзвичайно важко, зізнається Олександр. Коли ми поїхали перший раз туди, була війна, ну це було АТО, це не було повномасштабне вторгнення, тобто ми бачили, як це все у нас працює, як днем в будній час доби всі люди їздять в ДНР, ЛНР, назад, через контрольні пункти, в'їзда-виїзда. А ночі, коли КПВВ закривається, рашисти просто обстрілюють наші ближайші села. А коли наступає знову ранок, знову все штатне, знову всі їздять. Така гібридна війна. А от уже як другий раз я поїхав знову в те саме місто, де я був, там вже була зовсім друга обстановка. Від того міста буквально не лишилось нічого. Тобто все те, що я знав там, всі якісь дома, мікрорайони, там просто нічого не було. Олександр і його побратими 7 травня зайняли позиції і тиждень давали відсіч ворогові. 7 діб без сну, їжі і відпочинку. Це були пекельні дні. Олександр пригадує, ворог хотів здійснити масштабний штурм та показуватися своїми результатами на 9 травня. Для цього Бахмут мав бути під контролем окупантів. Сили були нерівні. Російська орда наступала і наступала. Зрештою, плани окупантів усе ж були зірвані. Зайняли оборону в самому місці і тримали їх тиждень. Скільки мали, скільки тримали. Я навіть не можу вам об'яснити, скільки їх там було, якими вони людськими силами хотіли це взяти, ту частинку міста, яка лишилась, яку ми тримали. Коли ти не розумієш, вроді би от вони є, їх раз нема. Там є вони 10-20 чоловік. Все, ви вже їх зробили, що їх уже немає, і вони знову лізуть, і це було, спочатку це був страх, тому що як стріляти в людину, яка от іде напротив тебе, але потім ти розумієш, що або ти виживеш, або вона виживе. Я зрозумів, що тиждень ти можеш не спати просто на таких елементарних речах, просто щоб була в крові глюкоза, і ти працюєш. Ну і друге, це стрес, у тебе організм в стресі, ти вряд ли ти заснеш, коли ти стріляєш, в тебе стріляють, ну то нема часу спати, і ти навіть от починається все у них там з 4-ї ранку, коли все розвідняється. Олександр каже, попри нерівні сили, він з побратимами тримався і ще з більшою люттю на ворога подалі. Ти починаєш там вірити у Бога. При любому, при любій обстановці, яка там складується, ти розумієш, що у тебе є щось зверху, яке тобі допомагає вижити без здорового сна, без відпочинку, без нічого. Ти знаєш, що тобі треба тут бути і все, бо якщо, не дай Бог, ти заснеш, і все, і це буде мінус одна одиниця, яка мала когось би чи спасти, чи вижити, і в тебе появляється багато сил, і ти понімаєш, що можна і одною рукою стріляти, і все можна. Можна і на собі все нести. Я б ніколи в мирному житті не знав би, що я можу там на собі стільки там багато винести, стільки багато тягнути з собою і ще когось. І думати головою спустя вже скільки днів ясною головою. В одному з боїв, пригадує Олександр, до ворога залишалося менше 10 метрів. Окупанти прицільно вдарили по ньому. Показує нам фото бронежилета з діркою від ворожого автомата. І досі дивується, як зміг тоді вижити. Я впав, встав, зразу руки під бронежилет засунув, все ціле, крові нема, нічого нема. Думаю, може якийсь чи камінь десь відлетів, чи кирпичик. А потім уже аж спустя скільки днів, коли ми були на евакуації вже в стабілізаційному пункті в лікарні. Тоді я вже знімаю бронежилет, знімаю плити, дивлюся, у мене в плиті отвір. І як і казалось, що це отвір від 5.45 від автомата.
Значить, у нас хороші бронежилети, які в упор витримують пулю з автомату. Найважче у боях втрачати побратимів, зізнається Олександр. Кожен з них став більше, ніж другом. Ми мали переміщатися з однієї точки на другу точку, і так вийшло, що його на дорозі при переміщенні його вбили, його немає з нами. І це важко, ти розумієш, що ти був з ним от ще, а вже зараз немає. Але ти розумієш, що він десь там теж нам допомагає. Вдома весь цей час на Олександра чекали батьки, дружина та двоє дітей. Олександр переконаний, молитви рідних, віра в нього допомогли вижити. За кожен успішний бій воїн неодноразово нагороджений. Проте, каже, найбільшою нагородою для нього буде перемога. І має чимало планів. Зокрема, знову мріє відвідати. То місто Бахмут, де я вже був, і побачити, яке це місце буде знову відбудоване. Знову побувати на тих місцях, де ми були, на тих вулицях, на тих домах. Це ще раз пригадати для себе і подивитися, що це все буде знову відновлене, коли буде перемога. Подивитися знову на синьо-жовтий прапор над містом. Це б я хотів. З вірою у перемогу з Буковини Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».